Вчора до нас прибула дитина, дівчинка 6 років з травмою стопи. Коли ми почали розпитувати у батька, що сталося, виявилося, що ця сім'я вона жила під Гостомелем. І всі вони ховалися в одній кімнаті, і саме в ту кімнату, де вони знаходились, прилетів снаряд. І, на жаль, мами не стало на місці, а дівчинка отримала осколкову травму стопи. Время бомбят, и воздушную тревогу включают, и нам нужно спускаться в подвал. Здесь мы тоже получаем лечение. Угроза бомбування, тому діти знаходяться в підвалі. На даний час тут відділені 9 дітей. У нас знаходяться діти з пухлинами головного мозку, з гідроцефалією. У нас знаходяться діти з черепно-мозковою травмою на даний час. Загалом поступило у нас 6 хворих з мінно-вибуховими травмами, вогнепальними пораненнями. І ще один хлопчик, також сім'я їхала в цивільному транспорті, була розстріляна. Один хлопчик помер, але вся сім'я вона вижила, ми надали медичну допомогу. Alarm.